На фронті у нас все серйозно насправді. Багато новин, багато позитивних новин. Мені важко судити, чи це вже контрнаступ, чи ще тільки розвідка боєм, бо останнім часом серед експертів точаться гарячі дискусії, що ж відбувається, чи це не дуже вдалий наступ, чи дуже вдала розвідка боєм. Але буквально вчора-сьогодні Міністерство оборони і Генеральний штаб повідомили про звільнення від окупантів одразу 5 населених пунктів на, ну, скажімо так, заході Донецької області і, ну, напевно, як це сказати, на прилеглих територіях Запорізької області. Зокрема, йдеться про напрямок на південь від Великої Новосілки. Я зараз покажу, якщо ви... Зараз ми бачимо кадри, які... Так. Ну, нам так. Ще раз їх покажуть, я потім сподіваюся. Mm-hmm. Ось Велика Новосілка. Ось, якщо збільшити масштаб, ми тут бачимо села Нескучне, Благодатне, Макарівка. Ще є у нас поруч з Благодатним Сторожеве. І трохи на захід у нас є Новодарівка. Ось вона є. Всі ці населені пункти тепер під контролем Сил оборони України. Це буквально за останні пару днів відбулося тут стрімке просування. Ось ми бачимо, це, якщо я не помиляюсь, Сторожеве, батальйон «Арей» підняв державний прапор над населеним пунктом. Це теж ми бачимо українських військових під час, ну це вже навряд чи штурмові дії, це вже... Таке, після звільнення вже. Після звільнення кадри, вони так просто заходять, просто йдуть. Чи це кадри, інші... які поширюють наші підрозділи. Так, і оце трофеї. Ну, це трофеєм важко назвати, бо воно все покоцане, але цю славетну в лапках букву Z ми бачимо. Це залишки того, що вони їли, залишки того, чим вони стріляли, ну і, власне, сліди їхнього перебування на нашій території. Всі ці села були окуповані, ну, принаймні, ті, що поблизу з Великої Новосілки, були окуповані з березня. От така ситуація у нас на фронті. Ну, як бачимо, зараз наші наступальні дії йдуть вздовж річки, так? Вздовж річки Мокрі Яли і вздовж дороги. Я все думаю, тут... Яли чи Яли? Яли, так? Ну, я думаю, так. Як це справді, Бог його знає, програмі... бо з топонімами у нас суцільна вакханалія. Хтось називає піски, місцеві пески, водяним, називають водяним і так далі. На цьому не будемо загострювати увагу. Тут, до речі, просто на південь іде дорога, не буду показувати, бо довго мотати, до окупованого Бердянська. І, власне, вздовж цієї дороги величезна кількість населених пунктів, які фактично переходять один в один. Це для півдня Донецької області трохи непритаманно, бо там великі простори, на відміну від півночі. Але там така ситуація і відбувається поступове звільнення цих населених пунктів. І українці рухаються безпосередньо на південь до узбережжя Азовського моря, до Бердянська. Сподіваємось, що скоро вони туди дійдуть, і, ну, це те, чого всі очікували, перерізання сухопутного коридору між Кримом і Росією. Чи є це напрямком головного удару, ми навіть гадати не будемо, адже у Генерального штабу свій задум, ми про нього дізнаємося вже постфактум. Також відомо, що росіяни не зупинилися після підриву Каховської ГЕС, її дамби, і вони продовжують це робити на більш локальному рівні. Зокрема, в Новодарівці звільнені, вони теж підірвали місцеву дамбочку, що також привело до затоплення прилеглих територій. Але, як повідомляють офіційні джерела, на просування наших захисників вперед це не вплинуло, ну і, власне, ми це бачимо. Це що стосувалося цього. Ну, до півдня ми ще повернемось. Ми повернемось. Спойлер. Так, у нас далі буде... трошки пробіжимося по лінії фронту далі. Біля Вугледару ніяких активних наступальних дій ворог не проводив. Натомість завдав авіаційного удару та артилерійських обстрілів. В Мар'янці теж картина традиційна, безперервні атаки. Всі вони були відбиті, як повідомляється. Поблизу Авдіївки
У нас теж є успіхи. Зараз, я думаю, теж ми можемо побачити відео, як українці відбили ось класичний штурм, під'їхали бронемашини, вогневе враження позицій противника, захід з флангу, піхоти, і невдовзі позиція опиняється під контролем українських захисників. Ми бачимо, що окупанти ганебно втікають. Негативно наступають. Так, такий собі від'ємний наступ влаштували. Українці закріпилися, і пізніше на відео також є кадр, як підвозять боєкомплект на ось саме це воно, боєкомплект на зайняту позицію, тобто на якусь відстань окупантів відкинули і тут. Бахмут. Там теж тривають атаки українських захисників на флангах, на околицях міста, як на північних, так і на південних. Ми бачимо кольором позначені різні зони. Зелене – це те, що вже було давненько деокуповано. Блакитне – те, що було деокуповане протягом останніх 2 тижнів. Тобто ми бачимо, що оце кільце навколо Бахмута, воно починає розтискатися, і фактично лінія фронту тут вирівнюється. Повідомляється, що щодня українські підрозділи просуваються вперед на відстань таку від 200 метрів до 1,5 кілометра і більше, там, де можна, і настільки, наскільки можна. Ми коротко підемо північніше. За минулу добу ворог атакував на Лиманському напрямку поблизу Білогорівки. Там фактично кожен день таке відбувається. Успіху окупанти не здобули, як повідомляється. Ну і на Куп'янському напрямку, найпівнічнішому на Східному фронті, активних наступальних дій не зафіксовано, але, як завжди, авіаційні удари і артилерійські обстріли. Цей напрямок, ми знаємо, завжди рекордсмен, там сотні, понад 400 і більше щодня відбувається їх, як і, звісно ж, не проходить жодного дня без ударів авіації та артилерії на всіх інших напрямках.